Час новин на телеканалі «Апостроф ТВ». Головні події дня у викладі нашої інформаційної служби. Мене звати Аліна Блохіна, вітаю. І у цьому випуску ми розкажемо, зокрема, про таке. Арешт або застава в 1 мільярд гривень. Такий запобіжний захід проситиме прокуратура для Петра Порошенка, якого підозрюють в державній зраді. Що відповів політик? Дивіться. Голову спеціалізованої антикорупційної прокуратури знову не обрали. Комісія провалила голосування. Нового керівника не можуть визначити вже 15 місяців. Вони кохали одне одного і розійшлися у другий пандемічний рік. Про найгучніше розлучення і для кого розрив став хеппі-ендом. Далі на «Апостроф ТВ». Арешт або застава в 1 мільярд гривень. Офіс генпрокурора проситиме суд взяти під варту п'ятого президента України Петра Порошенка. Відповідне клопотання погодили у відомстві. Водночас Печерський суд Києва дозволив затримати Порошенка, щоб доставити до суду для обрання запобіжного заходу. Екс-президенту інкримінують державну зраду та фінансування тероризму. Він став фігурантом справи про контрабанду вугілля із тимчасово окупованого Донбасу. Сам Порошенко вже відреагував на заяву. Але це божевілля. Я п'ятий президент держави. І ви повинні мати перед тим, як щось проголошувати, ви повинні мати переконливі докази і для суспільства, і для наших міжнародних партнерів. Я приїду, поговоримо. Знову провалили голосування. Конкурсна комісія із обрання керівника САП вдруге не затвердила результати конкурсу. Ще 21 грудня вони визначили, що детектив НАБУ Олександр Клименко отримав 246 балів для зайняття посади керівника САП, а прокурор Офісу генпрокурора Андрій Синюк отримав 229 балів. Але члени комісії тричі не проголосували за це. Нагадаємо, конкурс на очільника спеціалізованої антикорупційної прокуратури триває уже 15 місяців. Перший і єдиний очільник відомства Назар Холодницький пішов за власним бажанням у серпні 2020 року. Тим часом у Центрі протидії корупції у зриві звинувачують Банкову. Першу Банкова руками контрольованих членів комісії грали на проведення повторної спецперевірки щодо переможця конкурсу. Коли цей сценарій не пройшов, голова комісії Коваль зачитала проєкт рішення комісії, який був написаний таким чином, що фактично призначення керівника САП стає неможливим. Адже Коваль отримала можливість не подавати на призначення Клименка, допоки вона не отримає повторно документи, які у неї і так уже є. Зберуться наступної середи. Президент України Володимир Зеленський доручив скликати засідання Ради нацбезпеки і оборони. Які питання будуть розглядатися на нараді, наразі невідомо. Також не повідомляється про час проведення. Писатиме претензію Нетфліксу. Міністр культури Олександр Ткаченко прокоментував образ українки у другому сезоні серіалу «Емілі в Парижі». Так, у четвертій серії киянка Петра шокує головну героїню Емілі своєю поведінкою, а ще страждає клептоманією. Ткаченко вважає подібний образ української жінки неприйнятним, тож звертатиметься до стрімінгового сервісу. І доведеться продовжувати боротися зі стереотипами. Бо якщо в 90-х та 2000-х українських хлопців зображали переважно як гангстерів, з часом це змінилося. Проте не в даному випадку. В «Емілі» в Парижі маємо карикатурний образ українки, який є неприйнятним. А з іншого боку, ще й образливим. Такими бачитимуть українців за кордоном, які крадуть, хочуть отримувати все безкоштовно, бояться депортації. Так не має бути. Полетить у космос пізніше. Через невтішний прогноз погоди запуск телескопа Джеймс Веб перенесли ще на один день. Побоюються сильних вітрів на космодромі Куру. Апарат має дослідити, що ж відбувалося із нашою планетою 13 мільярдів років тому. Чому Джеймс Веб прозвали «балізою без ручки» та оскільки обійшлося космічним агентством його будівництво? Олена Кроліцька розкаже. Фінансові кризи, технічні перепони і, зрештою, пандемія. Цьому запуску заважало ледь не все на світі. Але все ж він дістався французької Гвіани і чекає на свій, у прямому сенсі, зірковий час. Телескоп Джеймс Веб пройшов останні випробування перед злетом.
проект – партнерство НАСА і космічних агентств Європи та Канади. Його будівництво почалося ще у 1996-му і завершилося лише у 2016-му, на 9 років пізніше, ніж планували. Через купу витраченого часу та незапланованих витрат телескоп прозвали валізою без ручки. Мовляв, і нести незручно, і кинути шкода. І все ж таки експерти, як і раніше, в один голос запевняють, колосальні витрати на будівництво телескопа повністю виправдані. За 8 років загальний бюджет зріс із 500 мільйонів до 10 мільярдів доларів. Це зробило Джеймс Веб найдорожчим космічним телескопом в історії. Ідея телескопу наступного покоління виникла після відкриття першої екзопланети. Тоді у НАСА зрозуміли, для пошуку та вивчення потрібен принципово новий пристрій. Там вирішили замінити Хаббл, має інфрачервона космічна обсерваторія. Названий на честь керівника НАСА 1960-х, Веб мав допомогти вченим зазирнути на мільярди років у минуле та побачити Всесвіт зовсім юним. Тож запуску Джеймса Веба неабияк чекають всі науковці. Адже удосконалені датчики телескопа дозволять зафіксувати світло від найперших зір Всесвіту, які утворилися понад 13,5 мільйонів років тому. Це за 200 мільйонів років після Великого вибуху. Це дивовижна річ. Хаббл показав нам багато галактик. До цього ми навіть собі уявити не могли. А те, що збирається зробити Веб, вийде за межі ще більше. Аж до найвіддаленіших галактик. Передбачається, що Джеймс Веб перебуватиме на земній орбіті 5 років із можливим продовженням терміну місії ще на 5. А дехто з американських дослідників космосу стверджує, це допоможе людям знайти новий дім. Знайти таку планету було б дивовижно. Ми точно знаємо лише одну планету, де існує життя. І це Земля. А ми хочемо знайти ті, які з такими ж температурами та розмірами. Олена Криліцька для Апостроф ТВ. Став інструментом української дипломатії. Так у вітчизняному МЗС назвали вплив різдвяного щедрика на міжнародні відносини. Легендарні пісні вже 105 років. Вперше вона пролунала у 1916-му у Києві, а згодом зазвучала в найкращих концертних залах Чехословаччини, Австрії, Швейцарії, Франції та інших держав. Про те, як українська колядка стала всесвітньо новорічним хітом, Олег Булах розповість. 5 жовтня 1922 рік. Концертний зал Нью-Йорка. Український хор дає прем'єрний виступ. У репертуарі різдвяна колядка композитора Миколи Леонтовича, яка згодом стане ледь не найпопулярнішою у всьому світі. Там Щедрика і почув американський композитор українського походження Петро Вільговський. І за 14 років створив англомовну версію колядки «Carol of the Bells» чи то «Дзвінка колядка, колядка дзвонів». Пізніше текст української щедрівки переклали французькою, фламандською, японською, іспанською та десятками інших мов. Тепер без Щедрика не обходиться жодне Різдво. Пісню виконують на вулицях, за родинним столом, у концертних залах та навіть резиденціях монархів. Мелодію саме в обробці Леонтовича хочуть внести до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Та спершу пісню мають внести до місцевого переліку, потім до національного. А вже згодом Щедрик може потрапити і до культурної спадщини. В Українському центрі культурних досліджень сподіваються, це може статися вже до вересня наступного року. Олег Булах для Апостроф ТВ. Святкове богослужіння розпочалося у Ватиканській базиліці Святого Петра. Месо у надвечір'я Різдва, яке завтра відзначатимуть віряни західного обряду, очолює Папа Римський Франциск. За традицією, таїнство Христового народження справляють опівночі. У цей час прийнято згадувати тишу, яка огортала світ, коли народився Спаситель, і світло, яке засяяло перед пастухами, які першими прийняли звістку про уродини.
Що було, те спливило. 2021 розбив пари Дзідзьо, Святослава Вакарчука, Ірини Білик, Андрія Хлемнюка та Ахтема Сейтаблаєва. А за ідеальною картинкою стосунків голівудських зірок та найбагатших людей світу сховалися візити до сімейного психолога, образи та почуття до колишніх. Як розходилися найвідоміші подружжя і хто заспівав про свій біль? Дивіться далі у сюжеті. Please welcome Bill. Ласкаво просимо. Білл та Мелінда Гейтс. Вони познайомилися у 1980 році, коли Мелінда прийшла працювати у Microsoft. У 94-му одружилися, потім народили трьох доньок і створили один із найбільших на планеті благодійних фондів. Білл та Мелінда Гейтси – одні з найбагатших людей світу. Розлучилися після 27 років подружнього життя. Зараз їй 57, йому 66. Гроші подружжя Гейтсів ділитимуть за контрактом. Ще один мільярдер, який став холостяком у 2021-му – підприємець та винахідник Ілон Маск. З епатажною співачкою Граймс він був у стосунках 3 роки. Втім, одружуватися пара не поспішала. Артистка народила Маску сина, який став 7-ю його дитиною. Саме тому, попри розрив, засновник Тесли вирішив не роз'їжджатися із колишньою і виховувати сина спільно. Причину розлучення Маск і Граймс не розсекретили. Кім, що ти любиш у Кан'є найбільше? Я люблю, що він завжди залишається собою. Цього року розтанула ідилія однієї з найкрасивіших пар – зірки реаліті та моделі Кім Кардаш'ян і репера Кан'ї Уеста. Вони були разом 7 років та виховують 4 дітей. Документи на розлучення подала 40-річна Кім. Після того, як кілька місяців у ЗМІ ширилися чутки про проблеми в сім'ї. Та Вест виявився не готовий відпускати дружину. Він оспівував кохання у своїх треках та навіть публічно. Заявляв, заспівала про свій розрив і відома британська виконавиця Адель. Її розлучення із Саймоном Конецьким називають одним з найтихіших у 2021-му. Вони порівно поділили нажите майно та опіку над сином. А свій біль та переживання Адель вилила в альбом «30», який став першим за останні 6 років і ознаменував її повернення на велику сцену. Розлучення цієї пари не залишило байдужим нікого. Дженніфер Лопес та Алекс Родрігес намагалися зберегти союз і навіть пішли до сімейного психолога, утім, зрештою, наречені таки розійшлися. Таблоїди пишуть, Родрігес хотів повернути стосунки, утім, Джей Ло поставила остаточну крапку. І після 20 років розлуки зірка повернулася до свого екс-коханого, актора Бена Афлека. Тож для одного з пари Лопес-Родрігес ця історія з хеппі-ендом. Андрій Штангрет для Апостроф ТВ. І на цьому я з вами прощаюся і, як завжди, бажаю тільки хороших новин. До зустрічі на Апостроф ТВ.